Ефективно працювати з клієнтами та поряд з тим берегти природу. Одна з IT-компаній у нашому місті вже майже повністю перейшла на електронний документообіг. Почалося з того, що в нас великий документообіг з клієнтами, в нас десь приблизно 300 клієнтів щомісяця, ну і 300 актів, рахунків податкових, ну вже податкових немає, вони електронні. І відповідно, ми вирішили переводити своїх клієнтів на електронний документообіг. Як запевняють працівники офісу, це зручно. Крім того, це значно спрощує та пришвидшує роботу з документами у будь-якій компанії – від малого бізнесу до великих холдингів. Працівники працюють у спеціальній програмі, де накладають електронний підпис, а згодом відправляють клієнту. Отже, це програма «Фредозвіт». Тут є от і реєстр первинних документів. І серед інших документів є от тип там найменування «Акт». Ну, ми надаємо акт виконаних робіт клієнту. А це вже електронний документ. Він миттєво приходить до клієнта, який може його затвердити або відхилити. Електронний документообіг почали впроваджувати разом зі створенням екоофісу. Чим раз тим більше компаній переходять, тому що є компанії, які принципово займають позиції, там які Star, інші, які не присилають взагалі фізичних актів, паперових. І відповідно компанії, щоб підтвердити свої витрати для бухгалтерського обліку, їм треба мати хоча б якийсь документ, і вони змушені переходити теж на електронний документообіг. Чому деякі не переходять? Бо ліцензії на цей документообіг коштують 51 гривню в місяць. Для когось це може здається якимись дуже великими коштами. Такий зелений офіс – новинка для Тернополя. Працівники там сортують сміття, носять екоторби та йдуть в ногу з часом, користуючись електронним документообігом.